це вже не перший захід, який проводиться в нашій академії. Я вважаю, що він згідно корисливий, тому що згідно нашої ситуації в країні ми маємо знати, як надавати першу допомогу, як діяти у таких ситуаціях. Ці заняття вони дуже важливі в тому плані, що вони забезпечують безпеку наших громадян. Мене як вчителя це дуже хвилює, тому що це безпека громадян, дітей і наша всіх безпека. Хочеться, щоб надалі вони проводили ці заняття якомога частіше. І я дуже вдячний людям, які цим займаються. Обласної державної адміністрації з питань цивільного захисту населення спільно з навчально-методичним центром і з головним управлінням проводить навчання в гуманітарній педагогічній академії з питань цивільного захисту. І в зв'язку з тими подіями, які зараз відбуваються в країні, з підвищенням рівня загроз терористичним актам, з підвищенням рівня діям в надзвичайних ситуаціях. Зараз визначено в обласною державною адміністрацією і першим заступником на всіх рівнях, що необхідно провести з навчальних закладах, дошкільних навчальних закладах такі заняття, щоб люди і діти, перш за все, знали, що їм потрібно робити, як їм потрібно робити, куди потрібно звертатися і, ну, перш за все, щоб зберегти своє життя. Проходять наші, слава Богу, в місті Хмельницькому, мирні. Це велика біда нашої держави. Ми повинні не тільки на початку нашої розмови подякувати зазначеним нами, запрошених нами гостям. Кожен з нас, що кожен з вас повинен знати сьогодні. Так що, я думаю, що ми можемо розпочати нашу. Основним завданням надання першої медичної допомоги на полі бою є вчасність її надання і дуже короткий проміжок часу. Переводиться постраждалий в антишокове положення. Це, як правило, положення на животі. Прості мешканці повинні максимум бути зосереджені, максимум фахівці піротехніки, хлопці про це, мабуть, будуть говорити, і інші працівники наші. Близько 200 залучень щодо виявлення та знешкодження вибухонебезпечних предметів і знищено біля 2000. Такі як ручна кумулятивна граната, граната вдень. Ну, пізніше в процесі ви можете. Даний бронежилет Corsair 4M – це нашого радянського